Слава святій одної істотній животворній нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Вышній Богу на землі мир в людях благовоління. Слава Вышній Богу на землі мир в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, Боже мого спасіння, я вдень кличу і вночі перед Тобою скаржу. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва, прихили свою ухо до мого благання. Душа бо моя насидилася горем, і життя моє наблизилася до Шеолу. Мене залічено ти, що сходять у яму, я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями мої ложе, немов убиті, що лежать у могилі, що їх не згадую, що вже більше ж їх відтято від руки твоєї. Поплавте на мене в глибоку яму, у темряву та безодню. Тяжить на мені твій гнів, і всіма хвилями твоїми гнітиш мене. Віддали мене від моїх друзів, зроби мене для них осоружним, мене замкнули, я не можу вийти. Очі мої знемолися від печалі, до тебе, Господи, щодня взиваю, до тебе просяю мої руки. Хіба для мертвих робиш чуда, хіба то тіні стаєш, що тебе хвалити. Хіба звіщатимуть у могилі твою милість, у пропасті глибокій твою вірність. Хіба що за твої темряві будуть відомі, і твоя ласка в землі забуття. Ось чому, Господи, до тебе я взиваю, і моя молитва вранці йде тобі назустріч. Чому, Господи, відкинув ти мою душу? Чому ховаєш моє обличчя від мене? Я безталанний конаю змалку, я перебув страх твій умліваю. Твій покійник пронісся наді мною, твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. І віддали мене і товариша, і друга, і знайомих у мене тільки тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церковне з'єднання всіх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, святий, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Господи, Святішого Вселенського архірея нашого Франциска, Папу Римського, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших Кирилла, Кирстепана, Кирандрія, чесне пресвітерство у Христі діаконство, за весь причетий людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За богомережний народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За місто це святу обителицю і за кожне село, місто, країну, за те, що вірою живуть вони, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За ті, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих полонених, і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, усіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Амінь. О, тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь.
Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Очили недумі до Тебе, Боже, бо світло на землі повеління Твоїм. Алілуя, алілуя, алілуя. Справедливості навчиться ви, що живете на землі. Алілуя, алілуя, алілуя. Заздрість охоплює людей ненавчених. Алілуя, алілуя. Упокори, Господи, упокори славні землі. Алілуя, алілуя, алілуя. До неба піднесім серця, наслідуймо ангельський чин. І з острахом припадьмо до судді. Та співаймо переможну хвалу. Свят, свят, свят єси, Боже наш. Задля молитов усіх святих апостолів Твоїх і святителя Миколая, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, не сміючи на Тебе дивитися кровими літаючи, з окликом співають божественну пісню Тресвятого голосу. З ними ми співаємо Тобі, свят, свят, свят єси, Боже наш. Заля молодості святих Твоїх помилуй нас. І нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Приноблені безліч у наших гріхів, і не сміючи поглянути на висоту небесну, приклонили ми душу і тіло, та саме нами пісню Тобі співаємо. Свят, свят, свят єси, Боже наш, Богородиці, ради, помилуй нас. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Провідниками ниви Твоєї, вчинив Ти слово апостолів Твоїх, що ви не лишили Тебе ідолів і цим влад Тебе владику, проповідуючи між народами побожно звеличили. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, співами і піснями вшануймо премудрих апостолів Христа Бога, провідників нашого спасіння, бо вони прогнали нечисть обманства і спасли світ, як самовиці слова, і слуги, і друзі, і брата. Радуйся, бо тобі слово стало тілом без переміни, і поселилось між нами. Радуйся, чиста апостолів і мучеників, радости і спасіння нас вірних. Радуйся, мати Христа Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, басом, що дро Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Помий мене водою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я зрішив, і перед Тобою зло вчинив. Той правити в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконня я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це поїстину, бо любив єси, невідомий таємний мудрості своєї, явив ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселі, зрадіть кості сокрушені. Відверни лице твоє від ріки
мої, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дорогою Твої, нечистиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно прослави справедливість Твою. Господи, уби мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та все балення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смирений, Бог не гордий. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудується стін Єрусалимський. Тоді подобиш собі жертву правди, поношення все палення, тоді покладуть на вівтар пітерців. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, навідайся до світу Твою ласкою і своїм милосердям, підійми знамено християн і пошли нам Твоє багате милосердя, молитвами пречистої владичиці нашої Богородиці і все Діви Марії, силою чесного животворящого Христа, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого і славного пророка, претечі Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших селенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоуста, Атанасія Кирила, святого отця нашого Миколая Мирликійського, чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила і Методія, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, святого священомучника Єсафата, єпископа Полоцького, блажених священомучеників, Павла єпископа Пражського, Єсафата, єпископа Перемишського, блажених святих і преподобних преподобних мучників Дрогобицьких, Северяна Віталія, Йоакима, преподобних і боносних отців наших, Антонія, Теодозія, Печерських та інших преподобних і боносних отців наших, святих і правних богоотців Йоакима і Анни, святого Олексія, чоловіка Божого, сьогодні пам'ять шановуємо Андрея Крицького, і всі святих молимо Тебе, мною милостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Благодатью і щедротами, і чоловіку любим, єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Він Бог мій і прославлю Його, Бог Отця мого, і величатиму Його, бо Він славно прославився. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, з чого я почну плакати над очинками нещасного життя мого. Як же ж то я розпічну, Христе, теперішнє моє ридання. Але як милосердний, дай мені сльози покаяння. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, наслідуючи переступ первостворного Адама, втрачаю Бога, вічне царство і щастя за гріхи мої.
Тобі, Боже наш, слава Тобі! Адама справедливо вигнано з раю, бо він не додержав єдиної заповіді Твоєї, Спасителю. Що ж доведеться терпіти мені, що раз у раз відкидаю Твої животворні веління? Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Більше від Каїнового моє вбивство, живши для тіла, свідомо стою вбивцею душі, звернувши проти неї зброю лихих діл моїх. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Не перейнявшися волею справедністю, Ісусе, ніколи не приношу Тобі ані дарів приємних, ані діл богоугодних, ані жертви чистої, ані життя бездоганного. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Анже Божий, що взяв гріхи всіх, зійми з мене важкий тягар гріхів, і як милосердний, дай мені сльози покаяння. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Не погидуй мною, Спасителю, не відкинь мене від лиця Твого, здійми з мене важкий тягар гріхів, як милосердний, дай мені прощення провин. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Вільні, невільні, провини мої, явні, таємні, свідомі, невідомі, прости, Спасителю, як Бог очистий, спаси мене. Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас, від божественного промислу з неба, дай мені освітло сяйну благодать, щоб уникнути мені темряви пристрастей і щиро співувати чудові поки життя Твого, Маріє. Преподобний Отче Андрію, моли Бога за нас. Молитвами Твоїми, Андрію, визволи нас, молимось, від пристрастей безчесних та спільниками Царства Христового покажи нині тих, що з вірою і любов'ю співи Тебе хвалені. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройце надвічна, ми в єдності Тобі поклоняємося. Зійми з нас важкий тягар гріхів, як милосердна, дай нам сльози умиленості. І нині, бо всякчас, і навіки вічні, амінь. Бородиці надією хорону тих, що співують Тебе, зійми з нас важкий тягар гріхів, як владичиця чиста, прийми нас, каяники. Помічник і покровитель, був мені на спасіння, він Бог і прославлю його, Бог Отця мого і величатиму його, бо він славно прославився. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Дивіться, дивіться, я Бог, що обману, як дощ послав і воду
спочив, давно в пустелі людям моїм єдино правицею і силою моєю. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Дивіться, дивіться, що я Бог, послухай душе моя Господа, що так взиває, залиши колишні гріхи, бійся його, як праведно, то як суддю їм Бога. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, покалічено, поранено мене, остріли ворожі, пробили мою душу і тіло, ось рани, струпи і умлівання, кричать про удари самовільних пристрастей моїх. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Званіть і дивіться, я Бог, що досліджує серця, розсуджує думки, викриває вчинки і палить гріхи, та захищає серду покірно їм Богу. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Згадавши всіх, що жили до закону душе, ти не була подібною до Сета, не наслідувала ні Еноса, ні Еноха в небо взятого, ані Ноя, а була далеко від життя праведників. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Ти єдина душе моя відкрила безодню гріхів Бога твого і задобила, як землю, усе тіло і діла, і життя, і залишилась поза спасенним ковчегом. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. О, як же ж я вподібнююся до стародавнього вбивці Ламеха, пристрасними поривнаннями вбивши душу, як чоловіка, розум, як юнака, і тіло моє, як брата, не наче Каїн убивця. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Ти мудрувала душе поставити башту і збудувати кріпость свою пожадливістю, але зупинив творець задуми твої і до землі кинув виятки твої. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Злив коли Господь дощ Божого вогню на огидну розпусту і спалив солом'яна, ти душе запалило гнів пекельний і готова в ньому страшного літи. Преподобна мати Маріє, моли Бога за нас. Загибаючи в безодні зла, простягнула ти, Марія, свої руки до милосердного Бога, і всіляко шукаючи твого навернення, як Петрові простягнула тобі божественну руку. Преподобний отче Андрію, моли Бога за нас. Дивись, дивись, душе моя, на чоловіколюбства Бога і владики. Перед кінцем і сльозами припадь до нього взиваючи. За молитвами Андрія спасе, помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
безпочаткова нестворена Тройце, нероздільна одногосте, прийми нас, чукаємося, спаси нас грішних, Твоїми створіння небо кинь нас, а помилуй, визволи від присуду на муки. І нині повсякчас, і на віки вічні, амінь. Пречиста Владиче Богородице, надії тих, що звертаються до Тебе, пристановище тих, що серед бурі, милостивого Творця і Сина Того. Ласкаві до нас молитвами своїми. Дивіться, дивіться, я Бог, що ману як дощ послав, і воду з каменя виточив давно постелі людям моїм, єдино правицею і силою моєю. Утверди, Господи, на камені заповіді Твоїх захитане серце моє, бо Ти єдиний святий. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Згрішили ми, Господи, згрішили перед Тобою. Очисти нас, нема бо серед людей когось, хто нас переважив ріками. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Знала душа моя про драбину від землі до неба, що з'явилась Якову, чому ж ти не обрала безпечної основи побожності. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Наслідуй священника Божого і самотнього царя, Мелхиседека, подобу життя Христового у світі серед людей. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Залиши душе моя гріх, як землю Харан, та йди в землю, що її успадкував Авраам, з якої витікає вічно живе нетління. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Знаючи нещасна душе моя, як Ісака принесено таїнственно, нову жертву всепалення Господеві, наслідую Тобі. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Тікай, душе моя, від полум'я гріхів, тікай, як плод від Содомого мори, тікай від вогню усякого нерозумного бажання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Бо милуй, Господи, благаю Тебе, помилуй мене, коли замлами своїми прийдеш усі віддати по заслузі вчинків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Не відкинь, Владико, благання тих, що співують Тебе, а змило серце чоловіка любче, і подай відпущення тим, що з вірою прося. Преподобна Мати Маріє, моли Бога,
мола за нас. Захоплено мене мати, бурею та хвилюванням провин, але ти сама нині, спаси мене і приведи до пристановища божественного покаяння. Преподобний отче Андрію, моли Бога за нас, молитвами твоїми випроси мені відпущення провин. Андрію, святий Люприцький, бо ти найкраще знаєш тайну покаяння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройця нескладна, несутворена, істота безпочаткова, Твоя особа коспівувана, спаси нашу з вірою, поклоняємось владі Твої. І нині повсякчас, і на віки вічні, амінь. Від Отця споконвічного родженого Сина, Ти Богородице, не знавши мужа в часі породила, єдине чудо, кормивши, залишилася дівою. Утверди, Господи, на камені заповідей Твоїх захитане серце моє, бо Ти єдиний святий Господь. Почув пророк про твій прихід, Господи, і вжахнувся, що ти хочеш від діви родитися і людям з'явитися. Та й сказав, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Прокинься, душе моя, подумай про вчинки, що ти їх заподіяла. Постав їх перед очі, пролий краплі сліз твоїх, сміливо визнай Христові свої вчинки і думки, та виправдайся. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Нема в житті ані гріха, ані вчинку, ані зла, якими не заподіяли Спасителю, розумом, словом, волею, нагрішивши бажанням і думкою, і ділом, так як ніколи ніхто інший. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Чувши про Йова, що сидів на гною і виправдався, ти не наслідувала душе моє його мужності, не мала твердої волі в усьому, що знала, що бачила, що спробувала, а показала себе нетерплячою. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Тіло своєї кров Ти віддався, всіх спаси, бувши розп'ятим. Тіло, щоб мене відновити, кров, щоб мене обмити, і духа віддав Ти, Христе, щоб привести мене до Отця Твого. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
спасіння довершив ти на землі, милосердний, щоб ми спаслися, добровільно на дереві ти був розп'ятий. Замкни, Едемі, чинився, небо і земля, сотворіння і всі спасені народи поклоняються тобі. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, з твого боку кров з водою, що виточила прощення. Нехай буде умиванням і питтям, щоб не очиститься і одним, і другим, показуючи їм живаючи, як масні пиття спасе твої животворні слова. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Я поза світлицею, позбавлено мене весілля воднораз і вечері. Світильник загас без оливи, світлицю замкнено під час мого сну, вечеря скінчилася. А мене зв'язавши руки й ноги, геть викинуто. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Чашу має черпно животворний бік твій, Спасителю наш, з якого для нас витекла подвійна течія, відпущення і просвічення, на зразок у Богу купи завітів, старого і нового. Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас. В тілі провадивши життя безтілесне, ти преподобна, дійсно одержала від Бога найлюбішу благодать. Ти захищаєш тих, що з вірою тебе шанують, тож благаємо тебе. Молитвами своїми визволь нас від усяких напастей. Преподобний Отче Андрію, моли Бога за нас. Андрію похвалу отців, стоявши перед Божественною Тройцею. Не переставай благати молитвами своїми, щоб визволитися від мук нам. Що з любов'ю призиваємо всебальні тебе, святителя Божого славу криту. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, неподільним істоті, незлитним в особах. Визнаємо тебе, троїчне єдине Божество, одновладне та співпрестольне, виложиш жодову пісню велику, що на небі тричі співається. І нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. І народжуєш як діва, і весь час по природі дівою перебуваєш. Народжений відновляє закони природи, лоно дівоче народжує, де Бог хоче, подавай на природи, він потворить, що хоче. Почув пророк про твій прихід, Господи, і вжахнувся, що ти хочеш від діви родитися. І людям з'явитися, та й сказав. Почув я вістку про тебе і вжахнувся. Слава силі твоїй, Господи. Зночі чуваючи, чоловіко любче, просвіти молюся і веди мене по заповітах
Твоїх, і навчи мене спасе творити волю Твою. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Серед ночі, бо всякчас проходило життя моє, у темрявою і млою глибокою, була для мене ніж ріка, але дитиною дня покажи мене спасе. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Сповідаюся Тобі, Христе Царю, гріхи моїх стільки, як колись у тих братів, що продали Йосифа, плід чистоти і невинності. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Йосифа праведного, чистий розум наслідуй, нещасна недосвідчена душе, не вродися і не чини беззаконня, повсякчас нерозсудливими бореваннями. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Мойсеїв жезл уявляй душе, що вдаривши по морю, згущає безодню образом Христа Божественного. За допомогою Його і ти можеш багато зробити. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Пощади, Господи, пощади створіння своє. Прости мені мої гріхи, бо ти сам один чистий по природі, і крім тебе нікого іншого без гріха немає. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Заради мене ти Богом бувши, прийняв мій вигляд і чудеса творив. Зціляв прокажених, оздоровлював розслаблених, і кровотечу жінки спинив ти, спасителю дотиком одежі. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Хоч ти й незграбна криниця, владико, але виточи мені воду з причистих жил твоїх, щоб і мені, як самарянці, напившись, більше не хотілося пити, бо ти точиш струмки життя. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Всі ламом нехай будуть для мене сльози мої, владико Господи, щоб мені обмивши зіниці серця, духовно побачити тебе світло надвічне. Преподобна мати Маріє, моли Бога за нас. Перейшовши через Йордан, ти знайшла безболісний спокій, уникнувши тілесні похоті, від неї нас визволені преподобна молитвами своїми. Преподобний отче Андрію, моли Бога за нас, як одного з найвидатнішого серед пастирів, з великою любов'ю та пошаною благаю тебе, Андрію премудрий, щоб за молитвами твоїми одержати спасіння і життя вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Прославляємо тебе, Троїце, єдиного Бога! Святий, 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 Отче, Сину і Душі, нескладна істота одностей,
як і вічно поклоняються. І нині повсякчас, і на віки вічні, амінь. Від тебе нетлінна і непорочна мати Діво, Бог, що віки створив, одягнувся мою істоту, і собою з'єднав людську природу. Зночі чуваючи чоловіко любче, просвіти молюся, і веди мене по заповідах твоїх, і навчи мене спаси творити волю твою. Покликнули ми всім серцем нашим до щедрого Бога і почув він нас за. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Щиро приносимо тобі, Спасителю, сльози очей наших і зітхання з глибини серця, взиваючи, Боже, согрішили ми перед тобою. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Хвилі гріхів моїх Спасителю, повернувшись на покрили мене, як колись у червоні морі єгиптян на колісниці. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Нерозумне бажання ти мала душе, як давній Ізраїль, бо замість божественної манни ти нерозважно воліла ласе задоволення пристрастей. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Криниці хананейських думок душе ти воліла більше, ніж джерела того каменя, з якого річка премудрости чаша випливає з руки Бог і знання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Як спасти Петра, скоро він закликав, поспіши спасти мене, Спасителю. Врятуй мене від звіра, простягнувши свою руку, і виведе з глибини гріха. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Як пристановище затишне, знаю тебе, Владико Христе, поспіши визволити мене з безвихідних глибин гріха й отчаю. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Я та царська драхма, що давно заубилася в тебе, Спасителю. Тож, запаливши світильник твого предтечу, пошукай слове і знайди твій образ. Преподобна мати Маріє, моли Бога за нас, щоб загасити полум'я пристрастей. Ти, Маріє, палаючи душею, повсякчас проливала сльози, благодать їхню дай і нам, слугам твоїм. Преподобний отче Андрію, моли Бога за нас,
знаючи тебе, Андрію, як пастир є святителя Крицького і молільника всього світу, припадаю до тебе і взиваю, визволь мене, Отче, з глибин гріха. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, я Тройця нескладна, нероздільна, розподілена в особах і одність, з'єднана за природою, промовляє Отець, Син і Дух Божий. І нині, бо всякчас, і навіки вічні, амінь. Ти неборочно породила нам Бога, що прийняв наш вигляд, Його як Творця всього, благай Богородице, щоб виправдалися нам молитвами Твоїми. Закликали ми всім серцем нашим до щедрого Бога, і Він почув нас аду найглибшого, та вивів свістління життя наше. Душе моя, встань, чого ти спиш? Кінець наближайся і будеш тривожитися. Відведи же, що помилував тебе Христос Бог, що всюди єси і все наповняє. Бачиш, що недоступне стало Христове лікування і оздоровлення, яке від нього виходило для Адама. Диявол уразився, страждав, бідкався, та й своїх друзів закликав. «Що ж я зроблю синові Марії? Убиває мене той вифлеємець, що всюди її все наповняє». У царстві твоїм, коли прийдеш, пом'яни нас, Господи, блажені в Богі Духом, їхнє царство небесне, блажені ті, що плачуть, бо вони потішаться, блажені лагідні, бо вони наслідять землю, блажені голодні та справі справедливості, бо вони наситяться, блажені милосердні, бо вони помилувані будуть, блажені чисті серце, бо вони Бога побачать, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блажені переслідувані за правду, їхнє царство небесне, блаженні ви, коли вас будуть зневажати. Вони та виговорювати всяке лихо на вас, обомляючи мене ради. Радіти веселіться, вона народа ваша велика на небі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, безпочатковому народженню і походженню, Отцю родителеві поклоняюся, прославляю Сина народженого, оспівую Духа Святого, що засяє з Отцем і Сином. І нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Надприродному народженню Твоєму поклоняємось, Богородице, не розділюючи за природами слави дитини Твоєї, Він володин особою, визнається у Твох природах. Согріши. І не додержали
заповідав ти нам, та не покинь нас до кінця. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Таємниці мого серця відкриваю тобі, судді моєму. Зглянься на смирення моє, зглянься і на журбу мою. Зваж нині на моє покаяння, і сам помилуй мене, як милосердний Боже Отці. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Беззаконство до беззаконства долучив колись Давид, додавши до вбивства перелю. Але ж негайно він виявив каяття подвійне, а ти душе ще гірше заподіявши, не покаялась перед Богом. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Колись Давид, змальовуючи немов на картині, написав пісню, що виказує заподіяний ним чинок. Кличучи, помилуй мене, бо согрішив я перед тобою єдиним, бо мусі саме не очисти. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Дивний Соломон, повний дару премудрости, що зловчений відступив від Бога, ти ж душе сама стала подібна до нього, своїм життям життя ганебним. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Небо зачинилося для тебе душе, і голодно йшло від Бога на тебе, як колись на Хава за те, що він не скорився словами літер сітянина, будь-же подібною до серап'янки, що наодувала пророка. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Припадаю до тебе і приношу тобі, як сльози, слова мої. Грішу більше, як блудниця, і беззаконня чиню, як ніхто інший на землі. Але з милосердя, владико, нас творінням своїм, та знову поклич мене. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Через переступ заповідей твоїх, задерся мені образ твій, з'явилася вся краса. І за світильник від пристрастей, змилися ж Спасителю і подай мені радість, як співає Давид. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Навернися, покайся, відкрий заховане, скажи Богові все відучому. Ти знаєш мої таємниці, Спасителю єдиний, але сам помилуй мене, як співає Давид з милости твоєї. Преподобна мати Маріє, моли Бога за нас, кого ти полюбила, кого брала, для кого тіло морила, того Христа благай нині преподобна. Заслуг, щоб з ласки своєї до всіх нас він подав спокійне пристановище тим, які його почитають. Преподобний отче Андрію, моли Бога за нас. На камені віри закріпи мене, отче, молитвами твоїми. Можемо раком охороняючи мене, і подай мені покаяння, молюся тобі, Андрію, визволь мене з сіти ворогів, що мене шукають.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, Тройця нескладна, нероздільна, єдиносушна і одна природа, світла і світло, троє святих і одне святе, Бог Тройця піснями прославляється. Поспівуй же ти, душе, прослав життя і Бог всіх живих. І нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Поспівуємо тебе, прославимо тебе, поклоняємо собі Богородице, бо ти породила єдино з нероздільної Тройці Христа Бога. І сама небесне відчинила нам, що на землі перебуваємо. Согрішили ми, чинили беззаконня і неправду перед тобою, не додержали і не робили, як ти нам заповідав. Та не покинь нас до кінця, Боже, Отці. Кого воїнства небесні вславляють, бояться керувими і серафими, кожна істота і створіння, оспівуйте, благословляйте, і вихваляйте по всі віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Помилуй нас, грішних, Спасителю, проводи наш розум на навернення, прийми наше каяття, милостивий будь до благим наших, зрішили ми перед тобою, Спасе, у беззаконні ми жили, помилуй нас. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Ти чула душе про ніневітян, як вони в ряд нині на попелі каялись перед Богом. Ти їх не наслідувала, а показалася іншою за всіх, що до закону і після закону нагрішили. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Суде праведний Спасителю, помилуй визволь мене від вогню і кари, бо після суду я по правді маю їм підлягати. Прости мені, поки прийде кінець, за доброчесність і покаяння. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Як розбійник зиваю до тебе, пом'яни мене, як Петро я плачу гірко, відпусти мене, Спасителю, кличу як мияр, плачу як блудниця, прийми моє ридання, як колись кананянки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вилікуй гнилизну нещасної душі моєї, лікарю єдиний Спасителю, приклади мені як пластир, оливу і вино, діла покаяння і жалі сльозами. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Виливаючи посудину сліз, як миру на твою голову, Спасителю,
взиває до тебе, як та блудниця, що милости шукає. Приношу моління і благаю, щоб одержати прошення. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, помилуй, спаси створіння твоє, як пастирі шукай загублене, охорони заблукане, врятуй від вовка і зроби мене ягням, бо тарі твоїх овець. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, коли ти милосердний сядеш, як суддя, і обв'яжеш велику славу твою Спасителю, о, який тоді страх буде, вогонь палатиме і усі тремтітимуть перед страшним судом твоїм. Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас, Мати на західного світла, просвітивши, визвели тебе землями пристрастей. Тож, прийнявши володар Духа, просвіти, Маріє, тих, що з вірою тебе вихваляють. Преподобний Отче Андрію, моли Бога за нас, Андрію Крицький, похвалу величну благаю тебе, маючи смілість перед Богом, як учитель покаяння і слава преподобних, молися, щоб за молитвами твоїми одержати мені визволення скайданів беззаконня. Благословимо Отця і Сина, і Святого Духа Господа. Безпочатковий Отче, рівно безпочатковий Сину, утішити ласкавий душе правди, Божого Слова родителю, Слово Отця безпочаткового, душе живий і творчий, Тройце односте, помилуй нас. І нині повсякчас, і на віки вічні, амінь. Не наче з пурпурової тканини пречиста, у лоні твоїм виткану духовну баряницю, тіло Імануїла помила, тому справжньою Богородицею ми тебе величаємо. Кого воїнства небесні виславляють і бояться херовими і серафими, того всі істоти і створіння оспівуйте, благословляйте і вихваляйте по всі віки. Родицю і матір світла в піснях звеличаємо. Величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі мої. Чесніше від херовимів, і незрівняно славніше від серафимів, що без утління во слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Повітлянуся на покору слугині своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди, чеснішу від керовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Велике Бог чини мені всемогутній, святе ім'я Його, милосердя з роду він тих, які бояться Його, чесніше від херовимів і незрівняно славніше від серафимів, що без утління Бог слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Свого розвіє
у задумах їхніх сердець, чесніше від керубимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величає. Могутній скинув з престолів, підняв розсмирених, на сети плами голодний падежі відіслав з порожніми руками, чесніше від херовинів і незрівнявно славніше від серафинів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величає. Задавши своє милосердя, як обіцяв у батькам нашим Аврааму і по потомству повіки, чесніше від керувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величає. Не вимовне народження від безіменного зачаття, не тлінний плід матері безможної, бо народження Бога відновляє природу, тож тебе й ми всі роди, як Бога невісту матір, не вимовно величає. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Розум з трупом став тіло слабло, дух хворіє слово без сили, життя завмирає. Кінець предвер'я, що ж робитимеш нещасна душа моя, коли суддя прийде дослідити діла твої. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Закон сили немає, Євангеліє не діє, все письмо замикайло тобі. Пророки та всяке слово правди даремні, намножилось ран у тебе душе, і нема лікаря, що тебе оздоровив ти. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Існова завітнього письма наводжу тобі приклад, що ведуть тебе душе до умиленості. Отже, наслідуй праведник, а від грішних відвертайся, і милости в Христа молитвами, постом, чистотою та побожністю. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Христос став чоловіком, закликав до каяття розбійників і блудниць. Покайся, душе, вже відчинено двері царства, і поперед тебе його досягають фарисеї, митарі та перелюдники. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Господь, постивши 40 днів у пустині, нарешті зголоднів, як людина. Не лінуйся, душе, коли причепиться до тебе ворог, але молитви посту відкидай від себе. Боже наш, слава тобі, у пустині оселився притеча благодаті,
і вся Юдея та Самарія сходилася слухати Його і визнавати гріхи свої, охоче хрестившись, а ти душе їх не наслідувала. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Христос оздоровив розслабленого, і він узяв постіль свою, підняв померло юнака, сина вдови, силив словосотника, об'явив себе самар'янці, показавши тобі душе, як служити Богові в дусі. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Творіння тремтіло, бачивши тебе розп'ятого. Гори й каміння зо страху розпадалися, земля тряслася, ад розкрився, і світло серед дня затьмилося. Побачивши тебе, Ісусе, до Христа прибитого. Преподобна мати Маріє, моли Бога за нас. Умилостив Творця до тих, що вихваляють Тебе, преподобна мати, щоб визволити нам із скорботи і журби, які звідусі надходять на нас, щоб, урядувавшись від спокус, ми невпинно величали Господа, що Тебе прославив. Преподобний Отче Андрію, Андрію чесний, отче всехвальний, пастир Укрицький, не переставай молитися за тих, які оспівують тебе, щоб визволитися від гніву журби тління і тяжких провин усім нам, що з вірою шануємо твою пам'ять. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройця єдинослушна, одностотриособова. Оспівуємо тебе, Отця, славлячи, Сина вихваляючи, Духові поклоняючись, єдиній істоті, Богові істинному, життю і царству живущому безконечному. І нині повсякчас, і на віки вічні, амінь. З усіма родами облажаємо тебе, мати Діво, через тебе ми визволилися від прокляття, бо ти нам породила Господа нашу радість. Достойно є воістину величати блаженною тебе Богородицю, всеблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від керувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Будучи світлом Христе, просвіти мене собою, задля молодого святих апостолів Твоїх і святителя Миколая, і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Будучи світлом Христе, просвіти мене собою, задля молодого всіх святих Твоїх, і спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Будучи світлом Христе, просвіти мене собою, задля молодого Богородиці, і спаси мене. Хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах. Хваліте усі ангели Його, хваліте усі воїнства небесні. Хваліте Його без сонця і місяцю, хваліте Його всі ясні зорі. Хваліте небеса небес і води, що над небесами. Хваліте ім'я Господнє,
хвалять, бо він повелів і створив. Поставив на віки вічні, да закон, що не перейде. Навіть Господа землі, кити і всі морські безсотні. Воні рацники туман, і буни вітер, який виконує його слово. Горі усі пагорби, садовина й усі кедри. Звірники, скот усіляки, а ти птах крилатий. Царі землі усі народи, князі усі земні судді. Хлопці, дівчата, старі разом з юнацтвом. Нехай ім'я Господнє хвалять високе, бо ім'я Його єдине, величого понад землю й небо. Він міняв і народу свого, хвала всім і садим синам Ізраїля, народові, що йому близький. Хвалять Господеві нову пісню, а шкалу йому на зборі праведників. Нехай Ізраїль своїм творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться. Нехай хвалять ім'я Його танком, прибубні пригарки, нехай йому співають. Господь би ласкавий народу свого, оздоблює перемогою покірних. Христують праведні у славі, на своїх ложах нехай не будуть. Нехай хвала Божа буде на устах у них, і досічний меч у руці в них. Між народами вчинити відплату, між племенами покарання. Щоб їхні царі закутив кайдани, а їхні вельмож у залізні окови. Написаний над ними вчинити, це слава всіх його преподобних. Хваліти Богу святині його, хваліти його твердині сили його. Твіги великі, хваліти його в його величі безмежні. Хваліти його звуком рогу, хваліти його на арфі, на гусла. Хваліти його на бубні танком, хваліти його на струнах і софілиці. Хваліти його на дзвінких цимбалах, хваліти його на ручних цимбалах. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. І належить слава, Господи Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, що світло нам показав. Слава Вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі. Славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави. Господи, Царі Небесний Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душа. Господи Боже, Анчий Боже, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву. Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас. Ти лише святий Ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки вічні. Становищем по всі роди. Молюсь, Господи, змилуйся надо мною, вилікуй душу, гріхи мирені мною. Господи, до Тебе я прибігаю, навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Бо в Тебе є джерело життя, у тим світлі побачимо світло. Ласку тим, що визнають Тебе. Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам. Господи Боже, Отців наших, і хвально, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїм. Благословений Ти, Владико, розуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, Святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить слава, Отцю і Сину, і Святому Духові. І повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сповнім молитву нашу, Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. На всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Подай, Господи. Ангела миру, вірного наставника, охоронця, дуже тіл нашого Господа просім. Подай, Господи. Прощення, відпущення, гріхів і прорішень нашого Господа просім. Подай, Господи. Доброго і пожитошного для душ наших і миру для світу Господа просім. Подай, Постали час життя нашого, мир і покаяння скінчити у Господа просім. Подай, Господи. При
християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго твіту на страшному суді Христовому просім. Подай, Господи! Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Пресну Діву Марію, усіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти, бо милости, ласки, чоловіку любності, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мир всім. І Духові Твоєму. Голови ваші перед Господом схиліть. До Тебе належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Попавши на розбійницькі стежки, душе моя, Ти тяжко зранила себе ріками своїми, передавши себе ворогам нерозумним, тому поки ще маєш час щиро заклич, надія безнадійне життя безпорадних, Спасителю підведи, спаси мене. Нас уранці милістю Твоєю, Господи, щоб ми раділи і веселились повсі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких Ти засмутив нас, мірою ліч, що в них ми зазнали гор'я. Нехай виявиться Твоїм слугам Твоє діло і слава Твоя їхнім дітям. Господи, апостоли, гаряче полюбивши Тебе на землі, все за сміття вважали, аби лиш Тебе єдиного здобути, і за Тебе віддали свої тіла на рази. Тобою були прославлені, та й моляться за душі наші. І ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами. І сверди діло рук наших, сверди Його діло рук наших, вдягнувши на себе, як слід панцир віри, і озброївшись Христом, явились ви сміливими воїнами. Хоробро спротивлялися мучителям, подолали явельський обман, і як переможці достоїлись вінків, то моліться завжди за нас, щоб спаслися душі наші. Тому Духові нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Голос Твоїх слуг почуй, все чиста Богородице Діво, і невпинно моли, щоб дарувати нам відпущення гріхів. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній. Віщати вранці милість Твою і ночами Твою вірні. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого радуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на
на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Стоячи у храмі, слава Твоїй, Богородице, себе на небі уявляємо, Ти двері небесні, вічні на двері милості Твоєї. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, благослови. Благословений Христос Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Небесний Царю, церкву укріпи, віру утверди, народи усмири, світ утихомир, місто й обитель цю добре збережи, і ти, що раніше спочили у селях праведного села, і нас після покаяння і сповіді прийми і помилуй, як благий чоловіку любець. Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні, амінь. Чеснішу від керувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю Тебе величаємо. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюб'я і пустомовства, відчини від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості, любові, даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа на грішення, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа на грішення, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа на грішення, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа на грішення, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбі і пустомовства, відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, любові, даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, святиславний всехвальник апостолів, святого отця нашого Миколая архієпископа Мирликійського чудотворця, святого Василія Великого, покровителя обителі цієї святого храму цього, святого
преподобного Олексія, чоловіка Божого, якого сьогодні пам'ять шановуємо, святого Андрія Крицького, і всі святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіку любець. Mm-hmm.